це символ України. З самого дитинства діточкам наші мамки виробляли. Я сама гралася такою лялькою, але велику мені мама мотала таку. А це маленькі, просто вони такі гарненькі, приємні. Символ України наше, матінки, яку захищати треба всім нам. Поки російські загарбники на окупованих територіях знищують українську культуру, народні майстрині докладають рук, аби зберегти та популяризувати українські традиції. 67-річна Ольга Іванівна Кряд із Краматорська проживає у Хусті 2 роки. Разом з родиною переїхала до міста над Тисою після початку повномасштабної війни. Оговтатися від страшних подій їй допомогла підтримка рідних, фахівців-психологів, а також арт-терапія. Жінка виготовляє ляльки-мотанки. Стала виготовляти ці лялечки. Спершу не получалося зовсім. А потім ми почали їх, одну-дві там зробили на заняттях і все. А потім я прийшла додому, і мені так захотілося ляльок цих подарувати всім своїм друзям, знайомим, кого я люблю. У жінки ціла колекція народних оберегів. Лялька-мотанка – прадавній український талісман, частинка нашої культури, тієї української автентичності, яку так сильно хочуть знищити російські окупанти. Ольга Кряд почала виготовляти ляльки-мотанки ще 2014 році. Хоче таким чином і українську культуру зберегти, і підтримати наших захисників. Я спочатку стала робити ляльки, а потім вийшла і написала, збираю на шоломи. Я почула в інтернеті, що шоломів не вистачає нашим хлопцям, шоломи. Думаю, все, ляльки на шолому. Бистро наробила, пішла на площу, стала збирати на шоломи. І я оці кошти відправляла волонтерам, ті, які закупки оці роблять. Пані Ольга каже, оскільки донатити не було з чого, вирішила, що може допомогти своїми виробами. Зараз жінка передала на потреби ЗСУ вже понад 40 тисяч гривень. Кошти отримує від реалізації різних сувенірів та ляльок-мотанок. Жінка впевнена, кожен може зробити свій внесок для наближення перемоги. Треба тільки виявити бажання. Я довго не можу стояти, бо я на милицях, я з колясочкою виходжу, я можу там присісти, у мене така коляска є. От. І люди все одно донатять. Найбільші мої донатники – це діти і пенсіонери. Є багато і таких людей середнього віку. Я дякую за кожну гривню, яку мені люди дають, за кожну. А це не мені. Це не мені, це для наших Збройних сил, для нашої перемоги. Жінка каже, зробити таку ляльку нескладно. За словами майстрині, якщо постаратися, за день можна зробити одну ляльку-мотанку. Проте жінка віддає перевагу спочатку виготовленню деталей, а вже потім приступає до збору сувенірів. Зараз робимо нашу чисто україночку. Скільки часу вам потрібно, щоб виготовити одну ляльку? Ой, ну, за 2 неділі я 15 ляльок виготовляю. Ну, то в середньому одну на день. Так, отак. Потім робимо таку красиву ленточку, ложимо, або як віночок оце, щоб красиве було таке оздоблення. Прив'язуємо ручечки отак от, красиво їх над голівкою тримаємо, щоб ручки не зірвали нашу оцю красиву оздобу. По 50 копійок, по гривні, по 10 гривень я іноді кладу, бо такі вже я всі зібрала по Хусту. А дехто мені по 5 копійок давав, а це я все збираю собі і тоді в кожну лялечку я кладу монетку. А що це символізує? Це символізує наш добробут. Наматуємо саме тільце нашої мотаночки і приматуємо, щоб воно ж трималося. З усіх боків, щоб вони рівненько в складочки такі лягали. Скільки нам треба відрізати, ну так досить буде. Платочок, щоб ліг гарно, щоб ручки були розположені гарно. Це все завершальний вже етап нашої лялечки.
У свої ляльки Ольга Іванівна вкладає душу, а ще молитви. Бо переконана, що будь-яку роботу потрібно розпочинати з молитви, оскільки в ній вся сила духу, віра і надія. Жінка каже, це її вклад у перемогу. Ляльок робитиме, доки будуть сили. Адже це не тільки допомога нашим мужнім захисникам і захисницям, але й збереження нашої автентичності, культури і віри в краще.